Блажені переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Це блаженство провіщає те саме щастя, що й перше блаженство. Однак убогість духом, тихість, лагідність, спраглість святості, милосердя, очищення серця і творення миру можуть стати причиною переслідування. Але ці переслідування, зрештою, стають причиною радості і великої винагороди в небі. З самого початку цієї зустрічі я хочу звернути увагу на те, що мучеництво – це увінчання християнської моральності. Воно є найдосконалішим виразом восьмого блаженства. В енцикліці «Veritatis Splendor» Святіший Отець Йоанн Павло II навчає, що мучеництво є підтвердженням непорушності морального порядку. Моральний лад, встановлений Богом, для ревного християнина є настільки великою святістю, що він бажав би радше померти, ніж переступити Божий закон. Восьме блаженство говорить нам про людей, що зазнають переслідування з приводу свого руху до праведності. Не переслідується той, хто від цієї праведності відмовляється, щоб жити вигідно та зберігати свій усталений комфорт існування. Натомість страждає той, хто відстоює ці цінності всупереч діяльності противників. Євангелист Матей пригадує нам те, що Ісус проголошував євреям, але що відноситься також до християн. А саме, що праведність та боротьба за праведність аж до мучеництва сама собою, навіть незалежно від віросповідання, впроваджує до Небесного Царства. Боже Царство вже сьогодні належить тим, хто страждає за правду. Вони вийшли на шлях Христа Ісуса. Якщо борються за правду, нікого не переслідуючи, але самі наражаються на переслідування, то така поведінка та такий хрест єднає їх з Ісусом настільки, що Царство Небесне їм належить. Про кого ми сьогодні можемо сказати, що він переслідується за правду? Наприклад, таких випадків багато. У вашому колективі є співробітник, що постійно відмовляється вживати алкогольні напої. Всі за це на нього косяться, висміюють, мовляв, що це ти твориш? Чи ця людина виконує Божу волю, чи терпить переслідування? Це безкровне переслідування. На нашу думку, люди частіше бояться висміювання, аніж мучеництва. Або такий приклад. Серед нас є хтось дуже чесний. Шанує не лише приватне, але й суспільне добро. Чи він не наражається на переслідування колег, а можливо і керівництва? Інший зайнявся самотньою матір'ю з дитиною. Зразу ж підозри, мовляв, що за згіршення займатися такою. І все оточення обертається проти нього. А чому нас у подібних ситуаціях вчив Ісус? Пригадаймо, коли до нього було приведено схоплену на перелюбі жінку. А книжники й фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. У законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них уваги. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». І знову, схилившись, писав по землі. Восьме блаженство мало особливе значення для тієї церкви, яка понад 3 століття зазнавала кривавого переслідування. До християн застосовувались найбільш жорстокі форми мучеництва.
Тому у цьому блаженстві Ісус пригадує переслідування пророків, щоб довести учням, що вони аж ніяк не перші переслідувані за віру. Послання до євреїв описує тортури та муки, що їх зносили люди Старого Завіту, та залишились геройськими прикладами віри для християн. Цитата. Жінки одержували своїх померлих через воскресіння. Інші були закатовані, не отримавши звільнення, щоб осягнути краще воскресіння. Ще інші зазнали знущань і побоїв, а також кайданів і ув'язнення. Їх каменували, перепилювали навпіл, вони вмирали, зарубані мечем, тинялися в овечих і козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені. Ті, яких світ не був гідний, тинялися в пустелях, у горах, у печерах, у земних яругах. Терпіння за віру. Християни мали досвід болючих переслідувань. Рим змусив їх до життя в катакомбах. Вони терпіли страшні муки. Їх кидали на пожирання диким звірам, що практикувалось вже за часів Калігули чи, скажімо, звірства Нерона щодо християн. Святий Петро не раз бачив братів, виданих ad bestias, на роздирання звірами, і знав, що його кінець буде подібним. Він скеровує слова потіхи до переслідуваних. «Радійте, що ви є учасниками Христового страждання!» Апостол прагне утвердити братів в переконанні, що кара, яка їх зустрічає, є кривдою, а перенесені страждання заслуговують на вічну нагороду, бо страждають за те, що представляють Христа, йдуть на смерть внаслідок фальшивих звинувачень. Можна вважати, що явне переслідування учнів Христа розпочалось з моменту усунення римського правителя Пилата. Зверніть увагу, від 64-го року в Римі почалися більш масові та криваві переслідування, які остаточно закінчились лише едиктом вільності Костянтина Великого у 313-му році. Це блаженство залишається особливо актуальним також і в наш час. Минуле 20-те століття святий Йоанн Павло ІІ назвав століттям мучеників. Два кривавих тоталітарних режими – нацизм та комунізм, які вбили мільйони людей, що віддавали життя за віру в Бога, в обороні гідності та свободи своїх братів. Також і останніми роками в багатьох частинах світу десятки християн несуть мученицьку смерть за Христа. Християнське мучеництво – це не наслідок людського прагнення стати святим. Мученик, святий, завжди народжується з Божого плану, з його любові до людей. Мученик вже нічого не прагне для себе, навіть слави мучеництва. Мучеництво є благодаттю. Блаженство милосердя схиляє їх до виявлення ласкавості та пробачення навіть своїм переслідувачам. Ви чули, що було сказано? Люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас. Найпрекраснішим вчинком милосердя є випрошування у Бога благодаті для ворогів. На зразок святого Стефана, який молився за тих, хто його каменував. Господи, не зарахуй їм це за гріх. Мужність – це чергова головна чеснота, яка особливо притаманна особам, що живуть восьмим блаженством. Вона додає відваги праведним, аби не піддавались переслідуванню. Чеснота мужності вдосконалюється завдяки дару мужності, який отримуємо від Святого Духа.
шлях блаженств – це пасхальна мандрівка, яка провадить від життя земного до Бога, від існування, що керується голосом плоті, тобто егоїзмом, до життя, що керується духом. Світ зі своїми кумирами, компромісами та пріоритетами не може схвально поставитися до такого типу існування. Структури гріха, які часто витворює людська ментальність, такі чужі духові істини, що світ не може його сприйняти. Світ здатен лише відкинути бідність, лагідність і чистоту, наполягаючи, що жити за Євангелієм – це помилка і проблема, а тому щось маргінальне. Хоча це не так. Маємо на меті ще раз повернутися до теми переслідування. Не можна не помітити, як у часи гонінь ворожість перетворювалася на лють. Достатньо подивитися на переслідування минулого століття, що коїлися в європейських диктатурах, як зростав рівень люті до християн, християнського свідчення та героїзму. Та це свідчить про те, що драма переслідувань – це ще й місце звільнення, де позбуваються залежностей від успіху, марнославства та компромісів світу. Чому радіє? Чим тішиться той, кого світ відкидає через Христа? Він радіє, що знайшов щось значно цінніше за цілий світ. Бо справді, яка користь людині здобути світ увесь, а занапастити свою душу? Яка з цього користь? Кожен християнин повинен дбати за справжню якість свого життя. Ісус апелює до своїх послідовників, використовуючи чудову метафору. Він дає чітке розуміння того, якими повинні бути послідовники його вчення. Ви – сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна. Хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Боляче згадувати, що в цю мить багато християн зазнає переслідувань у різних регіонах світу. Але належить сподіватися і молитися, аби їхні страждання якнайшвидше минули. Їх багато. Сьогоднішніх мучеників більше, аніж мучеників перших століть. Потрібно, втім, бути обережними, щоб не читати це блаженство з жалем до себе. Зневага від людей – це не завжди синонім переслідування. Переслідування учнів Христа може приймати дві різні форми, які потрібно вміти сьогодні розпізнати. Вони зразково описані в 13 розділі книги «Об'явлення» за допомогою образу двох чудовиць, що виходить з моря, і що виходить з землі. Чудовисько, що виходить з моря, ототожнюється з політичною владою, що ставить себе на місці самого Бога та веде битву зі святими і перемагає їх, одних віддаючи в неволю, а інших вбиваючи мечем. Друге чудовисько, що виходить з землі, також переслідує святих, але іншим способом. Воно принципово не вбиває, але маргіналізує. Його завдання – це примушування до того, щоб земля та її мешканці віддавали поклін першому звіру. Це сила закамуфльованого переконування. Вид міністерства пропаганди змія змушує до споглядання першого звіра та відданості йому, запроваджуючи з цією метою огидну практику вміщування знамення на руках та чолах, без якого не можна ні купити, ні продати, тобто належати до суспільства. Другий звір з вибору не користується зброєю, лиш культурою та публічною думкою. В наші часи ця описана ситуація стає особливо ясною. Після падіння атеїстичних тоталітарних систем та військових диктатур, які втілювали першого звіра,
Сьогодні на поле битви вийшло друге чудовисько. Однак маємо на увазі, що усі скривджені, усі несправедливо засуджені щасливі, бо страждають за правду, не бояться нічого. Ані того, що хтось буде говорити про них погано, ані того, що їх покарають, а може навіть закриють у в'язниці. Але той, хто несправедливо засуджений, переслідуваний, ув'язнений, знає, що він не сам. Христос біля того, хто страждає за правду і страждає разом з ним. Мучеництво завжди є великою та радикальною перевіркою людини перед обличчям самого Бога. Так, це велике випробування людини, що відбувається в очах самого Бога, але також і світу, який про Бога забуває. В цьому випробуванні людина перемагає, підтримана Божою силою та стає красномовним свідком Божої сили. Ми мусимо вірно триматися смиренного шляху блаженств, адже саме він провадить до буття у Христі, а не в світі. Якщо Бог дарує нам благодать, то гоніння і переслідування змушують пригадати Христа розп'ятого та, приймаючи страждання, поставитись до них як до прояву нового життя. Це життя таке саме, як у Христа, який заради нас, людей, і нашої ради спасіння був зневажений, останній між людьми. Приймаючи Його Духа, можна прийти до такої любові в серцях, що ми віддамо своє життя світу, не йдучи на компроміси з його облудами і спокійно сприймаючи те, що він нас відкидає. Компроміси зі світом небезпечні. Християнин завжди зазнає спокуси домовитися зі світом і з духом світу. У відмові від компромісів і торуванні шляху Ісуса Христа полягає життя Царства Небесного. Найбільша радість, справжня радість. У гоніннях поруч із нами завжди буде Ісус, який супроводжує, який утішає, і міць Духа, який допомагає іти вперед. Отож, не треба впадати в розпач, якщо життя за Євангелієм призводитиме до гонінь і переслідувань. Адже з нами є Святий Дух, який підтримує нас на цьому шляху. Пам'ятаймо, царство вже сьогодні належить тим, хто терпить переслідування задля Ісуса. Бог царює в тих, що живуть згідно з усіма блаженствами. Вже тепер вони можуть почати тішитись щастям вічного царства.